Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цей час ми з вами працюємо в прямому ефірі. Це вас хвилює. І сьогодні, під час нашого хвилювання, ми спробуємо з'ясувати і дізнатися про всеукраїнську програму «16 днів проти насилля» за допомогою нашої сьогоднішньої гості, практичного психолога Полігонівської загальноосвітньої школи Вітовського району Ольги Комарової. Ольга, доброго дня. Доброго дня. Спасибі, що ви приїхали до нас в студію, незважаючи на погоду. Але тема, про яку сьогодні ми з вами будемо хвилюватись, вона цього варта, щоб її оголосити в прямому ефірі нашого каналу. Будь ласка, з 25 листопада по 10 грудня в нашій країні проводиться акція «16 днів проти насилля». Будь ласка, які завдання вона ставить в першу чергу перед собою? Ну, взагалі-то актуальність проблеми запобігання насилю в сім'ї в сучасному суспільстві зумовлена не тільки збільшенням факторів психологічного, фізичного і сексуального насильства, а й також небажанням соціуму розглядати це питання відкрито, на жаль. Думка про те, що насильство трапляється лише в проблемних сім'ях, давно стало міфом. Насильство в сім'ях – це загальновизначена проблема, яка є надзвичайно гострою в Україні на сьогоднішній час. І тому вона набула вже державного значення. З метою привернення уваги учасників навчально-виховного процесу до проблеми насильства у суспільстві та попередження негативних явищ, що можуть призвести до насилля або спровокувати його вчинення, як ви вже сказали, що щорічно в Україні, да, з 25 листопада по 10 грудня проводиться всеукраїнська акція «16 днів проти насильства», яка з 1991 року підтримується міжнародною спілкою. Також хочу зазначити, що проведення цієї кампанії ініційоване Центром жіночого глобального лідерства у 1991 році. Ці дати, які ми називаємо і під час яких діє наша акція, є символічними, бо вони створюють своєрідний ланцюжок, поєднуючи заходи проти насильства, боротьби зі СНІДом, рабством та дій щодо захисту прав людини. От, Ольга, дивіться, стільки років вже щорічно проводиться така акція, і багато уваги вона привертує до себе, але насильство менше не стає, і тим більше, що зараз ви зазначили, що насильство в родині – це не лише у тій родині, яка, в якій батьки щось там роблять погане, а й в благополучних родинах може траплятись насилля проти дитини. Чому так? Ну, на сьогоднішній день... Тобто його стає більше? Його не більше. Воно не є актуальним для визнання, розумієте? Батьки це дуже вдало приховують, а діти страждають. Тому дітям важко надалі, виховуючись в таких сім'ях, йти у соціум. Наприклад, дитина виховується в благополучної родині, все добре, але, як виявляється, там трапляються випадки насильства проти дитини. Що є насильство проти дитини в родині? Наприклад? Ну, форми насильства бувають різні, як ми знаємо. Це фізичне насилля. Це економічне насилля, це сексуальне насилля та насилля, ну, стосовно дитини, психічне насилля. Коли дитину ображають постійно лайливими словами, принижують або порівнюють безпосередньо, ну, з тією чи іншою дитиною або сім'єю. Тобто, якщо батьки, намагаючись виховувати дитину і бажаючи, щоб вона стала краще, наведуть приклади інших людей, що вони кращі і тобі треба дотягнуватися до них, це теж форма насилля? Ну, дивлячись, в якій стадії це. Взагалі, ми знаємо, що кожна дитина, да, це особистість. І вона протягом свого життя йде до самовпевненості. Вона створює своє «я», так, як їй це вдається. І коли ми нав'язуємо дитині з маличку, що вона не така, як інші, це ж неправильно, ж розумієте. Ми порушуємо в дитині всі моральні якості.
А коли батьки заважають дитині довго сидіти біля комп'ютеру або гратися у мобільний телефон, або ну, ще щось, а наполягають на тому, щоб дитина сіла і робила уроки на завтра в школі. Ну, розумієте, це теж насилля? Це, якщо це є неправильно скориговано у вихованні у батьків, то так, це можна теж сприймати як форма насилля. Це залежить від того, як у вас у родині побудовано виховання. Ми ж з вами знаємо, що час перебування за комп'ютером, да, це теж впливає на здоров'я. І на здоров'я дитини безпосередньо. Тому нам слід з вами розуміти і доводити для дітей це з самого маличку, скільки часу відводиться на те, щоб займатися за комп'ютером. Одна справа – виконувати якісь завдання, які розвивають дитину, а одна справа – гратися або ну, дивитися якісь там фільми, мультфільми або дещо. І ми ж з вами теж маємо розуміти те, що батьки не можуть завжди контролювати, що дитина дивиться по комп'ютеру, правильно? Ну, звичайно. Бо це ж використання інтернет-мережі, а ми з вами знаємо, що заходячи на будь-який сайт, ми можемо спостерігати і порно якісь реклами, да? І взагалі щось непристойне, що на цей вік не відповідає дитини. Тому є якісь розмежування. Тому кожна сім'я і кожна дитина їх має з маличку в своїй сім'ї побудувати і виконувати протягом встановлення особистості. Тобто є дитини. Правила, які встановлюються в родині, так? От, наприклад, ти сидиш за комп'ютером півгодини, а потім встаєш і робиш там те, що потрібно. А є, коли безглузде такі образи дитини, так? Да. Можливо, ви ж розумієте, що ну, кожна дитина, вона маніпулює теж батьками. І це треба враховувати у вихованні. Бо діти, ну, розумніші нас, дорослих, вони нами дуже добре, з нами дуже добре грають на свою користь. Тобто ми граємо з дітьми, а для діти розвитку, а дітки грають з нами за своєї забаганки, так як їм важливо. Тому треба розмежувати. Ну що ж, повертаючись до проведення всеукраїнської акції «16 днів проти насилля», яка зараз триває в нашій країні, Ольга, будь ласка, тобто ми з'ясували основні завдання проведення цієї акції, це привернути увагу до цієї теми, адже діти дійсно підвергаються насиллю, а цього бути неможливо просто. Ольга, а що охоплює цей термін? Які проводяться заходи щодо проведення акції? Ну, ось зараз ми з вами сидимо в ефірі. Це теж сприяє тому, щоб запобігти насиллю? А вже ж, по-перше, ну, ми зараз цю тему розкриваємо, да, що це, для чого проводиться ця акція у стінах загальноосвітніх навчальних закладах. І ми батькам, ну, можливо, допоможемо, та ще й нагадаємо дітям, які дати, що треба робити, що не слід робити. Тобто це все не так просто, і це кожна подія має своє значення. Якщо ми кажемо про цю акцію, то акція в стінах нашої школи відбувається під гаслом «Від миру вдома до миру у всьому світі». І вона охоплює багато дат, важливих дат у нашому житті. Наприклад, вона стартує з 25 листопада, і цей день є Міжнародним день боротьби з насильством щодо жінок. На жаль, за даними Національної академії наук в Україні, 68% українських жінок страждають від насильства в сім'ї. 68%? Так, 20% з них зазнають тиранії постійно, а лише 2% жертв звертаються до суду. Тобто ви розумієте, які да, розмежування. Скільки страждають і скільки можуть і знаходять в собі сили звернутися до правоохоронних органів, щоб їм допомогли. Ви озвучили якісь сумні такі цифри, Оля? На жаль.
Тому чому саме все починається зі школи, да? Бо дитина починає рости, і вона має розуміти цю проблему для того, щоб надалі, коли вона буде створювати свою сім'ю, свою родину, вона не створювала таких проблем або не була жертвою того чи іншого форму насильства. Так, як то кажуть, знаєш, значить вооружен. Да, да. Тобто, якщо дитина знає про насильство, ні, це неправильне я ставлю питання, так? Не знає про насильство, а вона повинна знати, як себе поводити, якщо щось трапляється. Так, вона має розуміти, які бувають види насильства, да, про які ми вже сказали з вами, які це прояви насильства, і от знати межу розмежування, що є вихованням, а що є дійсно проявами насильства в тій чи іншій ситуації. І ще кожна дитина, вона для себе, по-перше, ну, вона дізнається, як себе повести в тій чи іншій ситуації. Ми надаємо багато рекомендацій, ми програємо з ними багато життєвих ситуацій, які вже, на жаль, відбувалися у нашому суспільстві. Вони себе відчувають, вони шукають вирішення цієї проблеми, і вони один з одним розмовляють на цю тему, розумієте? Вони вчаться говорити про неї, про цю проблему, що вона є. На жаль, але вона є. На жаль чи ні, на жаль, але вона є дійсно. А будь ласка, чи відноситься до саме до цієї акції ось такі види насильства, як, наприклад, ну, нещодавно в Миколаєві трапились такі випадки, коли підлітки були ізбиті своїми однолітками так, це є прямо на вулиці. Насильство. Це є фізичне насильство, і проведення такої акції спрямоване і проти таких випадків. А вже ж. Ми ще розглядаємо всі види насильства під час проведення тренінгів або годин спілкування. Наприклад, тренінги, що вони представляють собою? Ну, це ряд вправ, які направлені на з'ясування причини, роз'яснення теми, да? Розмежування понять. І опрацювання вправ на практиці. Тобто ми з ними програємо. І вони самі ж роблять висновки потім, діти. Ви програєте саме різні види насильства? А не виявляється, що ви якби притягуєте до себе неприємності? Справа в тому, що ми ж не показуємо, що це. Ми це програємо в плані якому? Ми показуємо тільки картинку, а діти розмежують. Дивлячись на фото, вони дають значення. Яке це може бути насильство? Ми з вами маємо розуміти, що кожне насильство може спричиняти ще інші види насильства. Наприклад, якщо, ну, ми будемо казати про сексуальне насильство, да, то до нього можуть бути притягнені і фізичне насильство, і психічне насильство. Якщо ми кажемо про економічне насильство, да, на жаль, все ж таки ми можемо з вами спостерігати це і у школах, і у старшому нашому житті, да, більш дорослому, коли, наприклад, діти відбирають булочки, коли більш-менше виходять з їдальні, да? Це економічне насильство? Це є насильство? Економічним насильством. Якщо це в системі, і одна дитина це робить над меншим або слабшою над собою дитиною. Це є економічне насилля. Коли вимагають гроші за те чи інше, на жаль, це буває. Тому ми це проговорюємо, і ми кажемо, куди слід звернутися з перших уст. Да? Якщо, наприклад, ти став учасником, або ти побачив, що відбувається той чи інший вид насильства, куди ти маєш сказати, подати перший сигнал. Але якщо вже діти бачать або є учасниками насильства, ну, за межами, да, школи, то ми їм надаємо телефони, висвітлюємо це на інформаційних бюлетнях, роздаємо дітям. Вони в них завжди знаходяться. Телефони довіри, гарячої лінії, телефони, ну, поліції, як ми з вами знаємо. Що... Ну, це в першу чергу телефон першу поліції, чергу, якщо да. щось трапилось. Це взагалі, якщо ви вже є учасником або бачите, що факт насилля, ну, спричиняється.
От зараз проходить така акція в нашій країні, всеукраїнська акція «16 днів проти насилля». Але дивлячись на рекламу або рекламні щити майбутніх фільмів, і там бачиш назви фільмів, наприклад, «Вбити там когось», «Захопи», ну, різні. Це є вид насильства, коли такі ми на перший погляд боремося проти насильства, а на другий, а на справі виявляється, що саме привертаємо увагу до того, щоб вбити, там, поруйнувати, ще щось. Ну, на жаль, да, соціальні реклами нас привчають, да, або ну, не то, що привчають, да, показують нам, що це має місце у нашому житті. Але, на жаль, ну, ми з вами для того і є, щоб допомагати дітям розмежувати це, з'ясувати, що є рекламою, а що є повсякденним життям. Чи назвою фільму якусь. Чи назвою фільмом, да, що це все ну, піар того чи іншого фільму. Ми ж теж з вами зараз живемо у скрутному становищі, да, наше государство да, має такі військові події. Та ми завжди живемо у скрутному становищі, Оля. Що сьогодні, що вчора, що завтра, це, мені здається, що мало що змінюється в кращий бік. Але жити все одне ж треба. Так, і треба вміти з цим боротися і справлятися на тому чи іншому етапі у своєму житті. Угу. І, наприклад, як ще реалізується ось ця акція «16 днів проти насилля»? Ви можете, наприклад, зробити тому, хто вивешує таку соціальну рекламу, що ну, не треба саме в такому виді її писати? Ну, ви розумієте, я не настільки велика людина, тобто, да, такого, щоб... такого зауваження... Ми з вами не можемо не зробити, можемо. Це на більш високих рівнях. Ні, чисто по-людськи можемо, але навряд чи нас почують. Це так. Або сприймуть за якусь ненормальну людину. Да. На жаль. І все ж таки, як реалізується, незважаючи на все, на всі труднощі і таке складне економічне становище, як реалізується ця програма «16 днів проти насилля»? Ну, крім того, що ви розповідаєте дітям, ви ведете таку пропаганду, і ще як? Протягом навчального процесу, протягом всіх цих днів ми приурочуємо ті чи інші заходи щодо відповідної дати. Як ми вже казали, що 25 листопада, да, це Міжнародний день боротьби з насильством щодо жінок, тут, наприклад, 1 грудня – це Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Тобто вчора ми з дітьми відзначали цю дату. У нас проводяться конкурси малюнків, конкурси плакатів щодо цього дня. Ми всі символічно носимо стрічки, да, знак проти СНІДу. Ну, тому, я думаю, і говоримо в цей день, що це за хвороба. Які наслідки, да, цієї хвороби, і як саме слід поводитися, ну, з людиною, з дитиною, яка, на жаль, вже має цю хворобу. Да? Тобто ми маємо бути толерантними по відношенню до цих людей. А от з одного боку ми проти СНІДу, а з другого, що якщо вже людина стала хворою на СНІД, то треба бути до неї толерантною. Ви не бачите тут якогось дискомфорту, адже ми проти, але й толерантні водночас. Ми проти чому? Тому що протягом цієї акції ми ж знаємо, як можна захворіти на СНІД. Да? Це, по-перше, що є теж досить такі актуальною проблемою нашого суспільства – це вживання наркотиків. Тому, знову ж таки, ми привчаємо дітей до здорового способу життя. Тому і саме гасло – ми проти наркотиків, СНІДу, вибачте. Але ми за толерантне відношення до людей, які є хворими на СНІД. Бо крім того, що на цю хворобу можуть захворіти, да? Ну, не лише наркомани, да. Або ті, хто... Бувають ще інші випадки. Тому ця людина не завжди є сама ж... Сама винна в тому що вона є, ну, має цю хворобу.
то ми маємо відноситися до неї теж толерантно. Ми знаємо, що від такої людини, якщо вже, ну, да, це відомо, такий факт, всі стараються отсторонь відноситися. Вони її уникають або, ну, ще гірше, того забувають, перестають товаришувати або дзвонити і взагалі мати якийсь контакт. Бо деякі діти плутають, та й дорослі плутають, що, ну, з діагнозом такої хвороби здорова людина, яка за себе несе відповідальність і підтримує здоровий спосіб життя, да, виконує всі гігієнічні норми, вона не може заразитися. Але знаємо чи не знаємо, а все ж таки, коли бачиш поруч зі собою людину, яка хвора на СНІД, все одне якось виникає страх. Так. На жаль, є. Але слід з цим боротися. Це, да, таке, це не всім людське вдається. Почуття, да, звичайно, але правда є правда. Оля, чи існують телефони гарячої лінії, якщо дитина стала, наприклад, жертвою насилля? Куди їй звертатися, крім того, що по першу чергу телефон 102? Звичайно, так, це самий вірний телефон. Ну, ну, це вже, але якщо є необхідно терміново припинити факт насилля, то ми в першу чергу телефонуємо 102. Але ще є гарячі лінії, які працюють з питань запобігання насильству в сім'ї та захисту прав дітей. Це телефон 0800 500 355 безкоштовно зі стаціонарних телефонів та 386 з мобільних телефонів. Ще раз наголосити, будь ласка. 8-800-500-355. Це зі стаціонарних телефонів та 386 з мобільного телефону. Це все безкоштовно. Тобто по цим телефонам можуть до вас звертатися хто? Будь-хто. Будь-хто. Хто є учасником. Або свідком став або насилля, свідком, так? Да. І як ви можете допомогти? Надається консультація, що слід зробити, або як уникнути і куди звернутися далі, безпосередньо з приводу того, де ви знаходитеся в тій чи іншій ситуації. І надають поради саме кваліфіковані спеціалісти, які вже натаскані так, да, на це ж гаряча лінія. Гаряча лінія. Оля, і будь ласка, якщо у вас є поради батькам або, ну, людям нашого суспільства, щоб уникнути насильства, не стати жертвою насилля, і в першу чергу, щоб наші діти не були, не стали жертвами насилля, будь ласка. Ну, по-перше, хочеться сказати, що треба любити самих себе. Якщо ми це започаткуємо кожен у собі, да, то ми зможемо розмежувати у своєму майбутньому житті, що є реальністю, що є, ну, поганими вчинками, будемо так казати. І існує ряд порад щодо виховання дітей, да? Бо ми знаємо, що все започатковується з маличку. Ми з вами створюємо сім'ю, виховуємо дітей і закладаємо в них ті чи інші правила, правила життя, які дитина несе з перших днів свого життя у своє ж особисте майбутнє, у свою сім'ю. Тому хочеться використати 10 золотих правил для батьків, як поради американського психолога доктора Віктора Клайна. По-перше, хочеться наголосити, що не слід марнувати часу дитини. Далі, слід формувати самоповагу. Наступне, це треба навчити дитину спілкуватися. Ще, пильнуйте, щоб дитина не стала телеманом або залежною від інтернет-мережі. Виховуйте відповідальність і порядність у дітей. Також навчайте дитину шанувати сім'ю, бо це є осередком на сьогоднішній день, головним осередком нашого з вами життя. Подбайте про гарне оточення дитини, бо ми знаємо, що компанія впливає, да, на виховання дитини, на його забаганки, на його якісь погані вчинки або, да, там, ну, компанія є тим, що навчає нашу дитину жити. Будьте вимогливими до дитини, але в певних межах, бо ми кажемо про 16 днів проти насильства. Да?
Також привчайте дитину до праці, якщо дитина буде виконувати все, що необхідно протягом свого життя, в неї і надалі складатиметься чіткий розпорядок, що і як робити. І останнє – це не слід робити за дітей те, що вони можуть зробити самі. По-перше, це висновки у житті з того чи іншого життєвого досвіду чи ситуації. Оля, спасибі, але це хоч і поради американського психолога, але вони, я сподіваюся, сучасні, що сучасні, і вони знайомі кожній матері, кожному батьку. Спасибі вам, Олю. Друзі, сьогодні ми з вами під час нашого хвилювання дізнавались про всеукраїнську програму «16 днів проти насилля» за допомогою практичного психолога Полігонівської загальноосвітньої школи Вітовського району Ольги Комарової. Тож, друзі, ми з вами хвилювались, а зараз не хвилюйтесь, все одне буде так, як буде. На все добре.